29 листопада на трасі Київ-Харків-Довжанськ трапилася автомобільна аварія. Дорожньо-транспортна пригода сталася на ділянці між Слов'янськом та Святогірськом. Приблизно на початку 7-ї години ранку автомобіль Toyota Corolla зіткнувся з військовим Уралом. Як пригадують постраждалі, вантажівка, що була заповнена боєприпасами, різко виїхала на зустрічну смугу. У салоні легкової автівки знаходилось 5 жінок. Одна з них загинула на місці, друга знаходиться у комі. Трьох було доставлено до лікарні імені Леніна у важкому стані. Ми бачили одну машину, яка їхала з гори, потім ми на гору піднімалися, вона з гори їхала. Тобто вона різко на нас звернула і це. Ну, і все. Тобто вона не виляла нічого, вона різко почала, тобто вона на всю дорогу. Тобто, ну, ми не могли нікуди, тобто ми не могли ні вправо, ні вліво там звернути, тому що вона на всю, ну, повністю всю дорогу нам от гори. Ваша машина на обочину слетіла, чи як? Під неї, під неї. Я прийшла в себе практично одразу. Я почала, я їх бачила, двоє вони стояли, я почала говорити: ну, мальчики, посмотрите, кто жив в машине, мы живы, все ли живы? На этот вопрос мне никто ничего не ответил. Я опять звала несколько раз, говорю, скажите, мы живы, ну, все ли живы в машине? Как бы они отошли, они даже не подошли, никакой помощи не оказали, ничего. Они отошли и говорят, ну, что мы будем с ними делать? Все, при этом... Я начала телефон искать, хотя я в шоковом состоянии этого не помню. Я начала звонить, ну, просто звонить, ну, своим. И девочка со мной сидела, она еще в сознание пришла, тоже начала звонить, потому что после этого, ну, чтобы у нас где-то там ничего не случилось, мы начали звонить. А кто вызвал скорую помощь? Я не знаю, но они видели, что мы разговаривали, уже они видели это, что мы разговаривали по телефону. Ну, потому что мы... Ну, так они ни разу не подошли, когда мы спрашивали. Ну, нічого не оказували. Наразі кожного дня на лікування втрачають великі кошти. Водія автівки Ірину попереду чекає операція. Ті, хто вижив в аварії, кажуть, допомоги пасажири Уралу не надавали і не звертали уваги на потерпілих, що стікали кров'ю. З воєнної сторони ніхто нічого не узнав, там, як ми, що, або там, чим може допомогти, або що. Тобто, взагалі, ні, ноль. Ніхто не зв'язувався, абсолютно. Ніхто не реагує на нас. Я достаю телефон. Звоню мужу, знімаю з голови, у мене мозги, ну, на голові. Я говорю мужу, ми попали в аварію, у мене мозги з голови, ну, витікають. Оказалось, ну, це дівчинки, погибші мозги були. Машина була гружена, стояла на цій машині. Вона була з боєприпасами? На Тойоті, вона була, да, загружена боєприпасами, і я почав кричати на них, всіх розгружайте боєприпаси, ну, улегчити машину, масу підняти треба. Они стояли, хихикали, решали все, не знали, что нам делать. То есть, и не знаю, был ремень, ну, буксировочный ремень был порван. Уже порван. Может, пока меня еще не было, мы уже старались ее выдернуть оттуда машину и как бы что-то сделать. Загибла, що знаходилась на задньому сидінні, залишила після себе півторарічну доньку. Жінка, що знаходилась в комі, перенесла трепанацію черепа. Вдома на неї чекає троє дітей. Наразі потерпілі та їх родичі бояться, що справу спустять на гальма. Уваги зі сторони військових немає, та і слідчі не відвідували постраждалих. Ні один слідчий не прийшов. Ні. Взагалі, то є діло, то є, як будто це нічого і не було. Мы хотим, как бы, чтобы это дело не спустили на тормоза, хотим как-то, да, ну, все-таки пострадавшие все. За коментарем ми звернулись до міськвідділу міліції, де нам повідомили, що цією справою наразі займається слідче управління МВС України.